ліпить. Випрямляємо паралельно коло. Носки на себе. Ще 4, 3, 2. Нам же легко? Супер. І тримаємо так 30 секундочок. А, раз, два, і потім ми змінюємо ногу. Стоп. Інша вправа. Працює боковий. Так. Рука протилежно тягнеться до ноги, носочок. Поїхали. Веселіше. Максимально відривайте лопатки. І пружину вверху. 3, 2, 1, ще. 3, 2, 1. Супер. Інша вправа. Це найкраща вправа. Планочка. Вправа зірочкою. Ці вправи, які виконували сьогодні Соломія, можна використовувати будь-де. І в залі, і на такій же локації, і вдома. Нам сьогодні пощастило, ми в Грааль Резорті, і у нас зірковий фітнес-кемп. Поїхали далі. Підкручуємо таз, тримаємо, піднімаємо планка, праву це ногу. Це улюблене заняття. Мало місця. І просто тримаємо вверху, носок на себе. Добре? І остання заключна. На лікті. Так, на передпліччя. Втягуємо максимально живіт. Видихаємо максимально, втягуємо. І так на протязі хвилини. Кожного дня збільшуйте. І буде у вас талія і прес, як у Людмили Міняйло. Я ще працюю над цим. Так що долучайтесь.